З Києва, Дніпра, Хмельницького, Кривого Рогу та інших областей країни байкери-волонтери вирушили до Запоріжжя, аби передати свої мотоцикли на потреби ЗСУ. Мотозахід за участі понад 100 байкерів відбувся 27 серпня у рамках всеукраїнської акції «Дорога до перемоги», розповідає сотниця громадської організації «Об'єднаний байкерський фронт» Мар'яна Вертебна. Каже, запит на двоколісний транспорт був від самих захисників. Тож на передову вирушать 3 байки для 3 різних підрозділів. А саме для 110-ї окремої бригади ТРО, у батальйон патрульної служби поліції особливого призначення «СКІФ» та для бригади імені шейха Мансура, каже представник об'єднаного байкерського фронту Павло Черненко. Всі вони поїдуть на різні напрямки. Павло розповідає, аби передати мототехніку військовим, байкери самотужки її лагодять та реставрують. Ремонт одного байку вартує від 15 до 30 тисяч гривень, каже Павло. Загалом для українських військових байкери громадської організації вже передали близько півсотні мотоциклів. Дуже злагоджено, бо одні люди в нас допомагають, займаються, чисто роблять колеса. Вони міняють підшипники, вони переспіцовують при потребі, піджимають, відрихтовують диски, перевзувають резину, інші збирають мотори. А ми вже це все повністю комплектуємо на базі, все туди звожу і обкатали, притерли і до хлопців. Кожен тиждень їздимо на фронт. Основне направлення, куди ми частіше всього буваємо, це Бахмутське направлення. В Запорізькому напрямку ми перший раз. Павло Черненко розповідає, що більш ніж половина хлопців з байкерської спільноти зараз на фронті, тож намагаються підтримувати товаришів. Військовослужбовець ЗСУ на позивний Тор каже, на передовій мотоцикли бувають корисніше за авто. Ми потім поміркували і вирішили, що для деяких там підвести води хоча б хлопцям, швидко, щоб машини не ганяти, бо зараз PAP дрони полюють за машинами, взривають їх. І це, знаєте, така штука, можна по пасації проїхати непомітно. Це було дуже несподівано, ми ще вагалися, чи брати, чи ні, але ця техніка стане у нагоді дуже-дуже. Це, потрібно. Ми вирішили таким способом їх як-то підтримати. Тобто ми тут, а не там. Вони нас там підтримують, а ми їх тут підтримуємо.